Сьогодні свій день народження святкує жива легенда англійської моди – Джон Гальяно. Цей епатажний дизайнер перевернув свідомість фешн-світу. На початку 90-х, коли мода перебувала у стані занепаду, Гальяно довів усім – стиль мусить бути революційним. Мода, перш за все, є мистецтвом змін. Хочеш зробити щось дійсно цікаве та варте уваги, зроби це так, як ніхто і ніколи до тебе не робив. І Гальяно було це до снаги. Його подіумами ходили лише найкращі. Молодий дизайнер співпрацював з Наомі Кембл та Кейт Мосс. Шлях Гальяно розпочався із фешн-дому Живанши. Джон швидко освоюється у цій креативній імперії, але вирішує крокувати далі. Вже за рік він підкорює чергову висоту, очолює будинок моди Крістіан Діор. Саме тоді кутюр'є вводить новий фешн-напрям – гламур. І консервативний Діор змінюється до невпізнаваності. Темпи його роботи просто лякають. Він випускає 12 колекцій на рік. Гальяно 4 рази визнають найкращим дизайнером. Його появи на подіумі чекають більше за самі вбрання, адже кожного разу Джон влаштовує зі свого виходу справжнє шоу. Але його успіх зійшов на нівець через один невдалий жарт. В березні цього року Гальяно звільняють з посади художнього директора дому Діор за п'яний вислів щодо своєї любові до Гітлера. Тепер Гальяно цькують усі – журналісти, колеги-дизайнери та модні критики. Гутен, звісно, також осуджує расизм. Але ми все ж гадаємо, що один скандал не має перекреслювати 15 років кропіткої праці.